Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я поділюсь з вами словом, яке записано в Євангелії від Матвія, 19 розділ, 4 вірш. А він у відповідь сказав: «Хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою?» У спілкуванні з Ісусом фарисеї порушили питання про те, з якої причини можна розлучатися з дружиною. Про те, що говорить із цього приводу закон Мойсея, вони знали, потрібно дати розвідний лист, і тоді можна розлучитися. Але Ісус дивився на це зовсім по-іншому, бо прийшов із неба. А він у відповідь сказав: «Хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою?» І сказав: «Тому залишить чоловік батька і матір і пристане до своєї дружини, і обоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає». Фарисеям складно зрозуміти, як можна жити без любові, без взаємної поваги, завдаючи один одному болю і страждання. Тому й виникають думки: якщо такий обов'язок дружині, то краще не одружуватися взагалі. Але Ісус, Він знав, що думки про розлучення через жорстокосердя, а спілкування з Богом робить серця м'якими та здатними до змін. А отже, шлюб може бути назавжди. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Нехай ваше серце завжди буде відкритим для Божої любові і благодаті. Пам'ятайте, що шлюб – це священний союз, і ми маємо зберегти його з усією відповідальністю і відданістю. Нехай ваша любов один до одного зміцнюється з кожним днем, і Господь допоможе вам долати всі труднощі разом. Амінь.